Дитинство – це такий чарівний світ, в якому дитина може помріяти і вірити у диво. І хоча дитинство пролітає дуже швидко, у кожного воно по-своєму цікаве, яскраве і веселе. Тетяна Міненко, організатор виставки «Яскравий світ дитинства», каже, що у наш час не тільки віртуальне спілкування є важливим для дітей. Своєю виставкою вона хотіла показати, як колись вони з однолітками розважалися у дитинстві, що читали та чим грались. Хотіли показати, що не тільки зараз гаджети, не тільки телефони, смартфони, планшети, телевізори, комп'ютери можуть займати весь вільний час дітей. Ми хотіли їх відволікти трошки від електронного такого життя, від віртуального життя, тому що насправді є така ситуація, що люди втрачають, дітки втрачають, вже спілкування живе, вони вже іноді просто не можуть в соціумі знаходитися спокійно і вільно. Їм краще віртуально десь через наушники сприймати інформацію і через ігри отримувати емоції. Хоча ми хотіли показати цією виставкою, що емоцій яскравих, емоцій живих, справжніх можна набути, навіть вийшовши з дому, поспілкувавшись з друзями, погравши в якісь рухливі ігри, займаючись спортом, граючи на музичних інструментах, співаючи, танцюючи. Тобто наша ідея полягає в тому, щоб відволікти дітей просто від віртуального життя. Кожна нова іграшка дарує багато приємних моментів, які можуть залишитися у пам'яті і в дорослому віці, згадує Коташевський Олександр. Я сьогодні вже вранці прийшов, подивився сюди декілька дитячих діяфільмів. «Айболіт», «Бременські музиканти», деякі інші. Ті старі, які колись були, відносились до мого дитинства. Виставка – це дуже цікава. Я вважаю, що її повинні відвідати більшість людей, тому що дитинство було в усіх. І всі ми гралися різними дитячими іграшками. Є іграшки часів мого дитинства. Є значно пізніші, але все одно це все дитинство. Тільки в дитинстві мрії такі легкі. Здається, ще трохи і вони неодмінно вилетять у вигляді легкої хмари. І тут же здійсняться. У дитинстві є одна унікальна особливість, яка чомусь з віком зникає. Це щира віра в те, що все можливо і будь-яка мрія може здійснитися. Не потрібно поспішати бути дорослим, ми будемо ними все життя. А от повернутися назад у дитинство не вийде вже ніколи. Олеся Джу, Михайло Кушнарчук, у ритмі подій.